До війни він працював інженером енергомереж, але втратив обидві руки на фронті. Втім, це не привід відмовитись від своєї професії, вирішив Юрій Трохименко. Після того, як у Сполучених Штатах йому встановили біонічні протези, ветеран повернувся до колективу, але уже на іншу посаду. Чи дає лад роботі і яку нову мрію має, розповів нашому Володимиру Миколайчуку. Що треба, ще такі дані, щоб поновилися, необхідно вбити. Міняю. І пропускає далі. Юрій вносить дані з ремонту електромереж у таблицю. Руки йому замінюють біонічні протези, які встановили у Філадельфії. Ветеран уже вміло користується клавіатурою. Навіть паперові документи може складати. Я люблю експериментувати, щось досліджувати, щось розвиватися, не сидіти на місці. Щоб повернутися на роботу, кілька місяців готувався вдома. Придбав і трекбол, мишку, якою за допомогою пальців ніг керує комп'ютером. Я вже коли йшов на роботу, я вже знав, що я витримаю, як конкретно, що півдня робочого зможу робити якісно свою роботу, що нічого такого не виникне. Юрій втратив руки в серпні 22-го року поблизу Ізюму на Харківщині. Лікарям довелося провести високу ампутацію. На біонічні протези колеги, рідні та волонтери зібрали 75 тисяч доларів. У США поряд була дружина Ірина. Юрій заново вчився виконувати найпростіші речі. Бачите, по плечам працюю, легше різати. Бо в мене цей датчик заблокований зараз. Ці протези йому дуже допомагають через те, що він по факту може і сам поїсти, він може ручкою сам писати, він багато чого сам може. Він пробував сам різати хліб, у нього, правда, є спеціальні ножі для цього, але він багато чого може сам, просто воно поступово вводиться, поступово в практику вводиться, бо це потрібно відтреновувати, відточувати. Ірина підтримує ветерана і на роботі, працює разом з ним половину дня. Керівник електромереж каже, Юрій – сумлінний працівник, немає ніяких поблажок. Підлаштувався дуже швидко і абсолютно ніяких обмежень немає. Всю роботу, яку він виконував до цього, він виконує так зараз так само. Так що в цьому плані ми тільки здобули ще раз хорошого і вже навченого нами працівника. Юрій має нову мрію. Він подав заявку на пересадку в США рук від донора. Уже консультувався з лікарями та чекає на обстеження. Я хочу показати людям, що навіть з таким важким пораненням є далі мета рухатись, що не треба зациклюватися в собі, а є кудись розвиватися. Із Тернопільської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, «Ми Україна», марафон. Єдині новини.